поки що ми не йдемо борги за попередження, ці події, що організації гарні, можемо і так от по техніку. Ми кожного разу з собою беремо фототехніку для того, щоб робити, скажімо, з ними. Якщо зараз почати, я зараз буде 50 чоловік, 50 партій, а потім, я кажу, що ми десь від вами там морально зобов'язані. Солишні є, там зніки куди не є. Ідеально це накатати, скажімо, на війну. Не можна. Ви вже її скидали. Ви знаєте, що у вас на вашому комп'ютері в соціальної законній службі є на жорсткому диску, ви знаєте, все, що всі фотоматеріали, кладацькі гарні, в тому числі, все ви знаєте. Якщо ви звільняєте, що можете зробити, ви йдете до свого вихователя, до Дмитра Андрійовича Живого. Це він копіював тоді на наш початок. Повністю все, що ми мали на нього. У такий спосіб можна це зробити. Тобто, все, що зараз буде відбувати, це технологічний.